Працівник Луцького житлово-комунального господарства номер 2 Микола Журавльов зрізає зарості над річкою Жидовкою. Каже, розчистили майже половину ділянки над водоймою, що на території Дубового гаю у мікрорайоні ЛПЗ. Усього мають вирізати чагарники і самосівні дерева над берегом протяжністю 300 метрів. Лучанка Олена Савчук розповідає, гуляла з онуком і побачила, що ведуться роботи. Хай би була природа, негативно ставлюся. Мені дуже шкода, що такі молоді, хороші верби, і ото так зрізають безжалісно. Ну, дивитися боляче, я не знаю. Ну, все зелене я люблю. Якщо воно тільки для того, щоб не засмічувався цей каналчик, який ніколи він не очищується, колись, може, у 5 чи в 10 років раз я бачила, що його трохи почистили. Територія над річкою була дуже заросла, розповідає місцева мешканка Оксана Крисюк. Вітер розносить сміття і за ті курчі зачіпляється і воно залишається. Так простіше буде прибирати біля річки. Тут з дітками гуляють і все, то я думаю, що це добра справа, що тут було нам гарно і все. Ну і часом і я приходжу так само, так що я тільки за. Зрізані стовбури і гілля зносять докупи, тончі дерева подрібнять на тирсу, каже працівник ЖЕКу номер 2 Микола Журавльов. Гілляки обрізаємо, кущі вирізаємо, щоб не попадало сюди листя. Це вигрібаємо, то мусор цей листя все повигрібаємо. А ось ці верби, що позаду вас, ви будете зрізати? Будемо зрізати, аж туди до кінця самого. А чому? Дерева, в принципі, молоді. Сказало начальство. Через листя, палиці і сміття у руслі річки утворювалися загати, вода застоювалася і виникав сморід, говорить директор ЖЕКу номер 2 Микола Романюк. Каже, береги річки, укріплені бетонними плитами, розчищатимуть їх у кілька етапів. Перший етап – це там етап понад дубками і до 20-ї школи, до мосточки. Встигнути до, як кажуть, до морозів, це зараз вже насів утворився. І він руйнує ці фундаменти, вона їх підриває, тому прийнято рішення підчистити. Фрезами пройтися повністю, підчистити все, що можливо. Зі слів Миколи Романюка, на розчищення з бюджету міста виділили майже 50 тисяч гривень. Оксана Євпак, Петро Потієвський, новини на Суспільному, Луцьк.